Найчастішим порушенням це була видача бюлетенів без необхідних документів, які відповідно зазначені в законі України про місцеві вибори, тобто намагання видати бюлетень без паспорту або без тимчасового посвідчення. Така тенденція була характерною для всіх регіонів Тернопільщини, особливо у селах. Поширеним було голосування поза межами кабінки, проте після зауважень спостерігачів опори це виправляли. Також опорівці фіксували недостатню кількість виборчих скриньок, відсутність номерів виборчих дільниць на бюлетенях, проблеми із списками виборців. За спостереженням були випадки розміщення політичної агітації у непризначених для цього місцях. Її не прибрали і у день голосування, та агітації без відповідних вихідних даних. Відповідальності за порушення поки що не несе ніхто. Нам було подано близько 20 звернень до правоохоронних органів. Ось за даними міліції, по даних справах здійснюється розслідування. Оголошення підозри ще нікому не оголошено через те, що на думку правоохоронних органів, ще триває виборчий процес. За словами Ігоря Процика, учасники виборчого процесу ще до дня виборів були у нерівних умовах, адже вони починали агітацію задовго до того, аніж реєструвались, рекламуючи однойменні громадські організації.